Черговий мертвий проєкт. Міська рада Львова заплатила за проєкт міського архіву аж 7 мільйонів гривень. Однак коштів на його будівництво, виявляється, немає. Проєкт майбутнього міського архіву розробить Київська архітектурна майстерня. Відповідний договір з нею ратуша уклала ще у вересні цього року після переговорів. Майстерня перемогла у всеукраїнському відкритому архітектурному конкурсі, який організував департамент містобудування Львівської міської ради ще під керівництвом Юліана Чаплінського. Звести міський архів задумали на розі вулиць Трускавецької та Полюя. Однак, як зазначив мер Андрій Садовий в одному зі своїх коментарів, місто має гроші лише на розробку проєкту, а на будівництво вже не вистачить. Тому в ратуші чекатимуть інвесторів. Міські депутати ж мають сумніви, що в час пандемії варто витрачати мільйони на проєкт, який має всі шанси залишитися у шухляді чиновників, як от, наприклад, палац ігрових видів спорту на Сихові. А сьогодні у нас постковідний бюджет, та чи ковідний, чи постковідний. Тому насправді нам треба вже перестати платити великі гроші за проєкти, зробити аналіз тих проєктно-кошторисної документації, яка вже в Раді є, і реально дотягувати ці проєкти. Тому що, давайте чесно скажемо, що років через 10-15, якщо ми цього робити не будемо, то вже буде морально застарілий, правда, і зовсім вже будуть інші виклики, інші можливості. Чинний головний архітектор Львова поки у відпустці і зв'язку з ним немає. У департаменті без очільника так і не змогли пояснити нам, чи справді Львову терміново потрібен архів і нащо витрачати 7 мільйонів на проєкт, який невідомо, коли стане реальним будівництвом. Це була логіка чиновників, це точно депутатів не питали. І я думаю, що от, власне, ця рада зараз зробить ревізію тих багатьох рішень, виконкому в тому числі, чому ми так правильно чи бездарно тратили кошти. До слова, розробкою проєктно-кошторисної документації на палаці ігрових видів спорту займалася та ж Київська архітектурна майстерня. Загалом упродовж 2 років Львівська міська рада уклала з нею договорів на майже 23 мільйони гривень. Зокрема, на початку жовтня 2018 року у Львові створили комунальне підприємство «Палац ігрових видів спорту», яке стало замовником будівництва, а пізніше виділили земельну ділянку під спорткомплекс площею 2 гектари. Відбулося 2 тендери, але їх скасували через те, що подавався лише один учасник, що суперечить законодавству. На 3-й тендер подалися 2 учасників, а початкову вартість торгів зменшили майже вдвічі. Олена Кордоба, Сергій Медведєв, Часновин, 5-й канал, Львів.